9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 5 ворожих обстрілів зафіксували на Донбасі попередньої доби. Бойовики активізувалися пізно ввечері, застосовували гранатомети різних систем, стрілецьку зброю та великокаліберні кулемети. Напружено було біля Авдіївки, Павлополя, Старогнатівки та Лебединського. Втрат в українському війську немає. Володимир Зеленський звернувся до українців щодо майбутніх переговорів у нормандському форматі. Тиждень підготовки до зустрічі четвірки лідерів президент анонсував зі спортзалу, а відео виклав на своїй сторінці в Фейсбуці. Досягти миру та припинити вогонь глава держави розраховує лише в дипломатичний спосіб. Нагадаю, саміт у Парижі відбудеться 9 грудня. Україна пропонуватиме черговий обмін полоненими та наполягатиме на повному припиненні вогню на сході. Тільки дипломатія. А якщо не буде цього діалогу, що там кажуть, а що там ще за діалог може бути Зеленського з Путіним? Знаєте, Зеленського з Путіним, знаєте, без цього діалогу можна. Але це приблизно як, вибачте, що таке порівняння, як біг от на цій біговій доріжці. Тобто ти щось робиш, калорії втрачаєш, але ти на місці. Вітчизняне МЗС вручило ноту протесту послові Угорщини через заяви про автономію в Україні та блокування Будапештом співпраці Києва з НАТО. За повідомленням прес-служби, посла Іштвана Ідьярто викликали до відомства та вказали на неприйнятність його висловлювань. Під час бесіди дипломати додатково наголосили, закон про освіту не порушує прав українців угорського походження. Підозрюваних у вбивстві трирічного хлопчика у Києві затримали. Це двоє молодиків віком до 20 років. Нагадаю, у неділю в середмісті столиці стріляли в бізнесмена і депутата Київської обласної ради В'ячеслава Соболєва, але поцілили в його сина. Подробиці у сюжеті Богдана Вербицького. Про затримання підозрюваних у цьому гучному злочині в поліції повідомили близько полудня. Тоді з затриманими вже спілкувалися слідчі. Однак хто вони і які в них мотиви? У ЗМІ вже почали ширитися свої інсайди. Мовляв, нападникам по 20 років обидва воювали у правому секторі і вже навіть зізналися у скоєному. У поліції ж таких деталей поки що не підтверджують. Чутки не коментую. Дві особи, молоді люди, 19-18 років. Все інше будемо встановлювати в ході проведеного розслідування. Усе сталося сьогодні в середмісті столиці. За версією очевидців, до джипу, який зупинився на світлофорі, під'їхав легковик сірого кольору. Далі пролунав постріл. Тільки хлопок казали і все. Лише один звук. Щось бачили, можливо? Ні, нічого, ми просто працюємо. Тут нам не дуже добре було видно. Не почули, не подумали, можливо, якась петарда і далі працювали. Як виявилося, це був замах на депутата Київської обласної ради від БПП В'ячеслава Соболєва. За даними ЗМІ, злочинці вистрілили в лобове скло автомобіля. Соболєв встиг пригнутися, тож куля влучила його трирічному синові в шию. Він взяв дитину і побіг в сторону Маріо до входу. А хто власник, знаєте? Це власник самого Маріо, казали поліцейські. Зловмисник стріляв саме у чоловіка, але куля потрапила у трирічного хлопчика. Його госпіталізували до лікарні, але дорогою до лікарні хлопчик помер. Однак, за даними слідства, стріляли злочинці з вікна будинку навпроти. На місці злочину знайшли речові докази. Була знайдена коробка, яка використовувалась для того, щоб гільза не втратити гільзу, тому що це було в нічний час. Мішень кілерів – В'ячеслав Соболєв. Свою політичну і бізнес-кар'єру чоловік розпочинав у Донецьку. Був депутатом міської ради та заступником міського голови. Там відкрив першу мережу супермаркетів. Згодом переїхав до столиці, став власником ресторану. За даними поліції, бізнес та політика – головні мотиви замаху. Причиною вбивства, причиною цього фатального пострілу стала фінансово-економічна діяльність батька. Але коли будемо вже отримати докази, отримати всю інформацію, хочу сказати, що на цьому робота не зупиниться. І, звісно, поліцію нічого не зупинить, щоб знайти замовників цього вбивства. За словами самого Соболєва, замовником може бути ще один донецький бізнесмен. Мовляв, навіть погрози на адресу сім'ї лунали. Ще одна версія замаху, за даними ЗМІ, бізнес Соболєва в так званих ДНР та ЛНР. Правоохоронці цей факт наразі перевіряють, встановлюють копії замовника вбивства. Богдан Вербицький, Даніїл Снісер, Лариса Зубенко, Максим Чеблін та Сергій Єрьомінко. Новини телеканал Інтер.
Також столичні правоохоронці встановлюють обставини конфлікту зі стріляниною в ресторані у Голосіївському районі. Там невідомі побили відвідувача, кілька разів вистрілили з травматичної зброї у стелю, потім втекли автівкою. Їх розшукують. По предварительной информации, пострадавший продал автомобиль, однако через какое-то время с ним связались покупатели, попросили встречи. Целью встречи был возврат автомобиля, то бишь вернуть деньги за автомобиль. Что-то между ними пошло не так, произошел конфликт, началась драка, мужчина был не один. В результате конфликта было произведено порядка 10 выстрелов из травматического оружия, но пострадавший мужчина огнестрельных ранений не получил. Трагедія у Запоріжжі. Під час пожежі в приватному будинку загинули 11-річна дівчинка та її бабуся. Сергій Бордюжа, розповість більше. Будинок на вулиці Студентській спалахнув о 4-й ранку. За кілька хвилин полум'я охопило майже всі кімнати. На боротьбу з вогнем оперативно прибули 4 пожежні машини та 12 рятувальників. У 4:32 пожежа була локалізована і в 6:42 повністю ліквідована. У дальшому проводилось розбирання конструкції та пробивання. Також працювали в апаратах на стисненому повітрі через сильне задимлення. Коли рятувальникам вдалося пробратися всередину будинку, 11-річна дівчинка та її бабуся були вже мертві. Батьки цього дня, кажуть, працювали в нічну зміну. Коли приїхали, пожар вже, в принципі, потушили. Все. Експерти заходили, дивилися, що вони там, виводи які зроблять. Вони зроблять це все вже після похорон. Тим часом сусіди та колектив школи, де навчалась дівчинка, збирають кошти, щоб допомогти погорільцям. А люди, які стали очевидцями трагедії, нарікають на пожежників. Це ужас. Їм кажуть, людей спасайте, а вони почали кришу тюкати. Їх би можна ще було спасти. Лестницю не поставлять, як почали ті шланги розтягувати. Це ужас. За попередньою версією, пожежа спалахнула через коротке замикання. Імовірно, це могло статися через увімкнений електрообогрівач. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. 2 мільйони українців щороку стають жертвами домашнього насильства. І це не лише жінки і діти. Майже 500 з них гинуть від рук своїх кривдників. Напередодні в Україні запрацювали спеціальні мобільні групи для боротьби з хатніми тиранами. Жанна Дучак знає більше. До цієї квартири в середмісті Івано-Франківська правоохоронці навідуються по кілька разів на тиждень. 50-річний чоловік ніде не працює, часто зазирає в чарку. Під дією оковитої б'є стареньких батьків та сина. Якщо нема буде, якщо тільки буде, дзвоніть на 102, тоді здається. І ми приїдемо до вас тоді. Ми надзвичайно вдячні вам. У Івано-Франківську понад 1000 домашніх тиранів регулярно вдаються до насильства. Та от жертви побоїв часто жаліють кривдників і відмовляються писати заяву в поліцію. Тому що це сім'я, в них є діти, і вони не хочуть, щоб це в загальному, щоб хтось це бачив, хтось це чув. Ну, викликає, щоб просто розрядити ситуацію, щоб він її далі не бив. Зазвичай від домашньої тиранії страждають молоді жінки, розповідають поліцейські. Але серед жертв є і літні люди, і діти. Стусани та побої – не єдине насильство. Жертви страждають від словесних погроз, образ та залякувань. Повідомлення про такі випадки надходять щодня, розповідає дільничний Тарас Лобуховський. Інколи більш ніж десяток за одне чергування. Від початку року їх тисячі. Саме головне – це реагування на виклики по домашньому насильству. У всіх його виявах і у всіх його проявах – це є психологічне, економічне, фізичне та сексуальне насильство. Ну, в більшості воно виражається в фізичному і психологічному насильстві. А саме частіше це є психологічне насильство. Мобільна група стартувала у вересні. За час роботи жодному кривдникові суд суворого покарання не призначив. Більшість відбувається штрафом – у 170 гривень. Штрафи не платять і ніхто нічого не вчить. В більшості, якщо б він отримав 15 суток, відсидів би в тих 15 суток, я думаю, що він би трошки зміняв би ставлення. Треба просто трошки жорсткіше покарання. Законодавство дозволяє правоохоронцям затримувати домашніх кривдників лише на 3 години. Потерпілим вже тікати нікуди. У місті відсутні державні кризові центри. Один із таких організували волонтери. Втім, йому бракує фінансування. Приходили молоді дівчата із дітьми, але що вони подивилися на ці наші спартанські умови. І ну, тут то ще було трохи тепліше на цьому. От. І сказали, що будуть шукати щось краще. Ви розумієте, в нас немає опалення. У нас, як бачите, туалетний не призначений до цього.
треба, щоб був дощ, щоб можна було помити дитину. Волонтери сподіваються на допомогу міста, бо притулок для жертв насильства вкрай необхідний. Жанна Дучак, Зноя Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. На Донеччині правоохоронці викрили банду наркодилерів і вилучили опіатів на 1,5 мільйона гривень. До збуту психотропів причетні 11 жителів Маріуполя. Частину препаратів вони вивозили на окуповані території. Продавали наркотики з рук у руки лише перевіреним покупцям, а для решти залишали закладки. Місця зустрічі постійно змінювали. Для спілкування використовували шифр. Під час трусу у ділків вилучили майже літр опію, метадон, амфетамін, гроші від їхньої реалізації, а також пістолети, набої і протитанкову гранату. Японські артефакти на понад 300 тисяч доларів намагалися контрабандою ввезти в Україну. За інформацією СБУ, замовив вантаж іноземець, який вже тривалий час перебуває в державі. За декларацією, везли нібито спортивний інвентар. Насправді переправляли старовинну японську холодну зброю, предмети побуту, меблі. Деякі з експонатів датовані 18-19 століттями, особливо цінні серед колекціонерів. Усі предмети вилучили і віддали на експертизу. На Україну насуваються снігопади. Хуртовини очікують у всіх областях. Мести почало вже минулої ночі. Над ранок негода дісталася східних регіонів. Синоптики прогнозують мокрий сніг і ожеледицю на дорогах. Водіїв закликають бути особливо обережними. Утім, погіршення погодних умов ненадовго. За прогнозом, від середи завірюхи припиняться, а наприкінці тижня прийде потепління. У сніговому полоні північний схід США через віхолу та ожеледицю авіакомпанії змушені були скасувати чи затримати понад 4 тисячі рейсів. Пасажири застрягли в аеропортах Сан-Франциско, Нью-Йорка, Бостона, Філадельфії, Чикаго та Вашингтона. У штаті Нью-Йорк влада оголосила надзвичайний стан. Там прибирати наслідки негоди залучили Національну гвардію. За прогнозами синоптиків, сніжитиме щонайменше до середи. Австралійський Сідней оповив густий смог. За повідомленням екологів, показники забруднення повітря нині найгірші за останні 5 років. Мегаполіс накрив дим від лісових пожеж, що від середини жовтня вже знищили мільйон гектарів зелених насаджень на східному узбережжі країни. Вогонь забрав життя 6 людей і зруйнував понад 500 будинків. Канцлер Ангела Меркель зустрілася з німецькими фермерами, які минулого тижня на тракторах приїхали до Берліна протестувати через аграрну політику уряду. До чого домовилися і чому під час цієї зустрічі знову мітингували? Тетяна Логунова з подробиць. Минулого тижня вони протестували у центрі Берліна. Сьогодні сидять за круглим столом в офісі канцлера. Ангела Меркель запросила на зустріч німецьких фермерів, щоб разом з ними обговорити новий розроблений урядом аграрний пакет, який не подобається працівникам сільськогосподарської галузі. Я розумію, що вам важко витримувати деякі політичні дискусії. Ви працюєте у сільському господарстві і краще за інших знаєте, що таке природа. Ви знаєте реалії і, можливо, інколи відчуваєте, що вашу працю недостатньо поважають. Ця зустріч насамперед прояв великої поваги до вашої важкої роботи. А ще спроба вмовити фермерів підтримати новий аграрний пакет, який зобов'язує їх дотримуватися у своїй роботі певних норм щодо захисту довкілля. Наприклад, забороняє використовувати гліфосат, гербіцид для боротьби з бур'янами. І цілий ряд добрив, включно із рідким гноєм. А ще передбачає перебудову приміщень для утримання тварин, щоб їм жилося вільніше і комфортніше. Сільське господарство – це системно важлива галузь. Ви потрібні нам для виробництва харчів. Але водночас без вас ми не зможемо зберегти довкілля і захистити клімат. Аграрії захищати довкілля не проти, але просять уряд включити у новий пакет і заходи, що врятують фермерів від збитків і дозволять залишатися конкурентно спроможними. Політики пообіцяли фермерам ще трохи попрацювати над новим аграрним пакетом і потім зустрітися знову для його обговорення. Тож найближчим часом аграрії у Німеччині не протестуватимуть. Чого не скажеш про захисників довкілля. Не йти на компроміси, а негайно реалізовувати аграрний пакет та інші програми із захисту клімату. Цього від Меркель сьогодні вимагали екоактивісти. Акцію протесту вони провели під стінами офісу канцлера саме тоді, коли Меркель зустрічалася з фермерами. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу Інтер.
У Великій Британії автомобіль в'їхав у гурт школярів. 12-річний хлопчик загинув, 6 дітей травмовані. Інцидент стався у місті Лоусон. Водій автівки втік з місця пригоди, однак незабаром його розшукали. Ним виявився 51-річний місцевий житель. Чому не утримав керма, зараз з'ясовує поліція. В Австралії врятували двох мандрівників, які 12 днів провели у пустелі без їжі. Троє приятелів, серед них 52-річна Тамра Макбітрайлі, вирушили у подорож віддаленими куточками країни, і згодом автівка застрягла у пересохлій річці. Витягти машину самотужки вони не змогли. Коли харчі закінчилися, чоловіки пішли шукати найближче поселення, а жінка залишилася біля джерела. Рятувальники, зрештою, знайшли знесилену туристку, а згодом і її супутника, і ще одного вважають зниклим безвісти. Поблизу грецького острова Закінф група аквалангістів-добровольців щотижня полює на мотлох. Цього разу їхня здобич – майже тонна сміття. Як відбувався цей рейд, дивіться далі. Застібають блискавки на гідрокостюмах, перевіряють аквалангічне спорядження і вперед – у блакитні води Егейського моря. Ця команда добровольців не просто дайвери, а підводні прибиральники. І шукають вони на дні морському не скарби, а сміття. Один з добровольців знаходить порожню пляшку і жартома пропонує своєму товариші хмільного. За ситуацією стежить їхній куратор Катерина Цанарі. Утім, їй не до жартів, адже необачно виконана пляшка розкладається до 4000 років. У воді ж цей процес триває ще довше. Непотрібно громаджується на морському дні. Його звідти ніхто не прибирає. Якщо не вжити заходів, екологічна катастрофа неминуча. Усе знайдене сміття тягнуть до берега, де чекає інша група добровольців. Вони допомагають дістати сміттєвий вантаж. Потім його викладають на пірсі і фотографують, щоб викласти в соцмережі і залучити ще більше небайдужих до морського прибирання. Такі пошукові операції проводять уже 2 роки, майже щовихідних. Усе залежить від погоди. Кожен має змінити свої звички, щоб урятувати планету. Наприклад, можна відмовитися від одноразового пластикового посуду. Це вже буде перший крок. За даними Всесвітнього фонду природи, Греція за рік виробляє 700 мільйонів тонн пластику. З них понад 10 тисяч опиняється у воді. Цього разу вилов чималий – 5 шин, 3 візки із супермаркету та понад 3 кілометри рибальської волосіння. Утім, волонтери кажуть, це лише крапля в морі, і самотужки їм не завадити екологічній катастрофі. Тож просять владу вжити заходів. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.